У цей день, 20 листопада 1892 року, у Коломиї народився син заможного міського дяка Михайло Гуменюк, вістун українських січових стрільців, читар Української Галицької армії, командир 8-ї сотні Коломийського 24-го полку піхоти імені гетьмана Петра Дорошенка. Він закінчив 7 класів Коломийської гімназії, а атестат зрілості захистив у Відні. 14 січня 1919 року Михайло Гуменюк загинув під Львовом у бою з поляками. Похований четвер Михайло Гуменюк з усіма почестями в Коломиї на українському цвинтарі Монастирок. Шкільний товариш Юрій Гринюк присвятив йому ось такий вірш. «Серед рідних ти піль та від кулі упав, і в країні ти честь славно й гордо віддав. Спи, товаришу, спи у легенькому сні, ми на гріб твій прийшли скласти смутку пісні». А ще 20 листопада 1912 року на віллі Вартхольц, що в Нижній Австрії, у престолонаслідного подружжя Австрії, Угорщини, Хорватії, Богемії, короля Габсбурга та Зити Парненської, з'явився на світ первісток ерцгерцог Отто фон Габсбург. Від 1916 року він наслідний принц імперії. Доктор суспільно-політичних наук, активний політичний діяч, член Пан-Європейського Союзу від 1936 року. Від 1957-го Отто фон Габсбург – міжнародний віцепрезидент, а далі президент, член Європейського парламенту. До 1999 року – керівник зовнішньополітичної християнсько-демократичної фракції, а також старішина парламенту. 19 червня 2007 року Отто Габсбург відвідав Коломию, де 1912 року служив майором кавалерії його батько – кайзер Карло I. А ще 20 листопада 2004 року у Коломийській середній школі номер 1 відбулися позачергові учнівські збори для створення страйкового комітету та підтримки студентського руху, а також страйковий комітет учителів. Так, у місті починалася помаранчева революція, а з нею і твердий намір відстояти своє національне майбутнє.